На проспекті Центральному знаходиться єдиний бетонний колектор в Миколаєві. Об'єкт на балансі комунального підприємства «Елоавтодоріг». Його спроєктував Харківський дорожній інститут в 1956 році, говорить головний інженер підприємства Павло Лаврєнтєв. Розміри колектору – 2 на 2 метри. Але під час останніх дощів зливова каналізація не впоралась з потоком води. Очистку фактично ніхто не робив. Під дурмашиною років 15 тому востаннє це робили. Чіпляли вагонетку та вручну вивозили сміття. Аби спуститись на дно колектору, бійці 10-го взводу державного гірничорятувального загону одягають спеціальні костюми хімічного захисту. Обов'язково ізолюючі респіратори закритого типу, щоб не знепритомнити від газів та каналізаційних випарів. Спускаються рятувальники на страховці. Огляд відбувається зі щупом – спеціальною палицею, якою перевіряють дно та стелю. В таких випадках, враховуючи вік об'єкту, є ризик обвалу. Пройшли ми сьогодні десь порядка 150 метрів. Ми сьогодні обстежили приблизно 150 метрів. 50 метрів в бік Інгулу та 100 метрів у бік Лиману. Знайшли вхід в колектор з якогось приміщення. Більш за все, з наступного тижня будемо продовжувати з тієї точки. Або ж знайдемо безпосереднє місце закупорки. Тому що в зливовій каналізації стоїть вода, приблизно півметри. Її не має бути. Колектор засмічений. Забито десь на такій глибині. Це і мул, і пісок, і каміння. Знайшли навіть алюмінієві старі радянські урни, велике каміння, відра, не кажучи вже про пакети. Обстежили, стан колектору більш-менш нормальний. Єдине, виявили врізки в каналізацію, яких немає на кресленнях. Чиї незаконні врізки з'ясовуватимуть після повного огляду, говорить начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасименя. В наступному тижні плануємо продовжити цю роботу. Взагалі планується провести обстеження біля 400 метрів лівньової каналізації, даби виявити можливі закупорки та вжити заходів щодо розчищення цієї лівньової каналізації. Будемо давати рекомендації департаменту житлово-комунального господарства на проведення очистки цієї лівньової каналізації, збір ілу, для того, щоб проєктний об'єм лівньової каналізації вийти на проєктну величину. Після завершення обстеження вираховуватимуть загальну вартість робіт з розчистки колектору. Ймовірно, каже Олександр Герасименя, на виконання цих робіт проводитимуть тендер. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.